От можна, яку, в принципі, да, будь от можна, я хочу якраз трохи захистити Януковича в лапках, тому що насправді для нього дуже парадоксально склалася ситуація. Я переконаний, що він абсолютно щиро вважав, що він обдурив Росію. Тому що на знижку, той момент. Так, знижку він отримає зараз, а що буде завтра, ну, в його стилі, ну, там розберемось. Його не буде. Його не буде, буде хтось інший. Тобто в нього спрацювала такий комплекс провінційного політика, який не мислить якраз геополітичними категоріями зовсім. Він мислить категоріями свого бізнес-оточення, з того середовища, який вийшов, і якого полягає і все мислення зводиться до того, що якщо я можу зараз щось взяти, то немає значення, що буде завтра. Завтра буде завтра. Але проблема от в чому ж. Проблема в тому, що Росія фактично не виконала жодних своїх зобов'язань навіть по тій знижці на газ. Да. І все це створює це передумови до того, що ця угода буде скасована, як тільки трохи зміниться влада в Україні. А це, до речі, реально, і тому Росія зараз прагне якомога більше юридичних механізмів закласти в те, щоб Чорноморський флот міг базуватися там завжди. Тому і зараз предметом перемовин саме україно-російських буде обговорення додаткових мотузок, які би тримали російський флот там, навіть якщо Янукович завтра вже не буде президентом.